of my performance, so I'm opening the stream.
правильно? Люди, вони є і їх зараз поженуть сюди, наскільки я розумію. Правильно? Зараз офіційно може бути ярмарк, може бути офіційний договір, на те, що поставити сюди. Так. Зараз я подзвоню до лікарні, подивлюсь люди, дізнаюся. Бо тут не контрольований процес. Алло, скажіть, будь ласка, люди йдуть переважно куди? Їх направляють у Львов, чи їх департаментом направляють у Львов? Як відбувається комунікація, делокація? Так, у нас просто за програмою о 11:30 вже починається музика, тому в принципі ми можемо вже запрошувати людей до якого це не бажано, щоб музика грала для людей. Так, одну секунду, ще хвилину, мені зараз Сергій Садовник, бо він якраз дзвонить і відповідати. Я перезвоню. Алло. Да, у нас за програмою початок музики, яку грає Езіза. Ми починаємо, і я тоді волонтерам скажу, щоб вони потихеньку запрошували людей не тільки я, але й відповідь. Правильно? Треба режисера покликати, бо я бачу, що його немає. І звук А, так ось не не поспішайте, все нормально. Людей немає, все одно все. Так, це можна запрошувати людей поруч. Можна не прямо на піком, бо зараз буде краще, але Маєш щось запитати? вже 5 хвилин вже можна зробити людей поруч. Так. Так, є. Звук. Ходімо так, щоб... Тільки подивитися, що ми бачимо, що людей ще немає. Я можу почати відбирати. Я же тут. Не важливо, якщо Ми вони включені. починаємо тоді, коли починають хоча б люди підходити. Хорошо? Окей. Це не залежить від Я того, лише тоді, коли буде звукати. Ну, це правда. Там вже в дворику прям нормально така Я волонтерам сказав, що вже потихеньку можна запрошувати людей сюди. Чи можливо, через коли прийде звукач, краще почати грати, щоб люди йшли до музики. А Да, їм не буде. але як кликати їх звідти сюди, треба фізично там це робити. Да, аж я зрозумів. Ага, Треба покликати звукача. це Дмитро? Дмитро спілкується з ним. Він тут, так, я його тільки що бачив. Я зараз не знаю, як А он може бути якийсь, так? А можемо включити вокал і інструмент? Бо ми вже починаємо. Так, у нас за програмою початок гри на інструменті, без ведучого поки. Я просто не знаю. Ні, не граємо що. Ну, напустимо. Ви тільки координуєтеся, хорошо? Я фізично не можу. Ну от, ну чекаємо. Все, я пройдусь вниз, подивлюся, де люди, а потім налаштовувати звук. Çıkıp sarıçı, onda berdareci. Çıkıp sarıçı, onda berdareci. Çala çala ipinay, bizim buzen sarıçı. Çala çala ipinay, bizim buzen sarıçı. Bizim buzen. Çıkıp sarıçı, kolunda berdareci. Çıkıp sarıçı, kolunda berdareci. Çala çala ipinay, bizim buzen sarıçı. Çala çala ipinay, bizim buzen sarıçı. Bizim buzen sarıçı. Dingere dingere dareci, dingere dingere da.
Kim bilir
Meni sayılar kanatlarında gizli yüreğimde tapar. Yok ne vesile gelir en dağdır ne ölüm sesi.
полонде бердаречі, чи попили саречі, полонде бердаречі, чала чала, якуйнай, візем гузель саречі, чала чала, якуйнай, візем гузель саречі, візем гузель саречі. Dingere dingere darечі, dingere dingere da, dingere dingere darечі, dingere dingere da, чала чала, якуйнай, візем гузель саречі, чала чала, якуйнай, візем гузель
я жива. Завдяки тобі. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Через вулицю смерть бачить ворогу спину. Чує душа, в'язниця давно початку зими. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Лише одне рятувати може свободу. Брехню про смерть, повертається сенс поет. Не продати спокій. Думку тих, хто з'їдає майбутнє, перестань закривати очі і побачимо раз зустрічає сонце. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Обираю життя серед ворогу, проданих за рай домівок. Повертайся додому, дзеркала, нічого не бійся, зневірив пам'ять. У відповідь болю на ринку робів ти час. Ти той, хто спорив волю, ти час. Ти той, хто спорив волю. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Ukraine, Ukraine. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom is a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. Дорогі друзі, подякуємо вишеними оваціями неймовірній Азізі Ескандер, яка сьогодні зустрічала нас своєю неймовірною музикою. Гучніше, гучніше, гучніше! Дякуємо вам! Лічені хвилини залишилися до початку, тож налаштовуємося на початок роботи нашого фестивалю і скоро будемо починати. Ангел
Ну що ж, ще раз гучні овації Азізі Ескандер. Дякуємо дуже тобі за таку прекрасну музику, за душу, яку ти вкладаєш в кожну ноту, в кожен звук. І дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами. Ці гучні овації для вас. Дякуємо, дійсно дякуємо усім, хто сьогодні зібрався у цій залі. Нам неймовірно приємно бачити кожного і кожну. І давайте ще раз усі разом поаплодуємо одне одному. Лічені секунди залишилися до початку фестивалю, але перед цим принагідно декілька оголошень. І перше з них – це правила нашої безпеки, адже ваша безпека понад усе. У разі оголошення повітряної тривоги ми всі терміново, невідкладно, безкомпромісно призупиняємо кожну нашу подію, навіть ту, яка відбувається у дворику, і прямуємо в укриття, яке знаходиться у дворику Національної наукової бібліотеки. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо тривога триватиме довше 20 хвилин, то активності, які було призупинено, на превеликий жаль скасовуються, звісно, окрім тих, які будуть діяти на постійній основі. Якщо ж менше, то вони продовжуватимуться в тих самих локаціях. Але не хвилюйтеся, у випадку змін ми обов'язково вас попередимо. Я вже бачу ці незадоволені обличчя, тим, що будуть призупинені заходи, але ще одне оголошення, яке буде приємно почути, адже команда літературного фестивалю «Порт» разом з благодійним фондом «Корпорація монстрів» збирає 250 тисяч гривень на тактичну медицину, рюкзаки для бойових медиків та індивідуальні аптечки. Праворуч від вас, ліворуч від вас ви бачите екрани з QR-кодами і вже можете задонатити зручну для вас суму для підтримки даного збору. Також ви можете задонатити у скриньки, які знаходяться в зонах реєстрації, а також QR-коди розміщені буквально по всьому фестивалю на кожному банері нашої події. І це дійсно зараз найважливіші компоненти нашого життя. Ваша і наша безпека, а також підтримка і донати на Збройні Сили України. Давайте поаплодуємо зараз усім. І зараз неймовірно щемкий момент, адже ми дійсно дуже раді вас бачити на літературному фестивалі. Порт – це не лише культурна подія, це важливий крок до повернення Одеси на культурну мапу України. Фестиваль об'єднує дуже багато різних митців. Це і письменники, і музиканти, і громадські діячі, і усі, хто відкритий до творчого діалогу, і усі, хто цінують справжні живі ідеї. Ми віримо, що за ці 2 дні ми точно разом зможемо зробити Порт початком нової південної історії, де голос Одеси звучатиме гучніше та яскравіше. Дякуємо вам. Але кожне нове життя, кожна нова подія, яка відбувається в Україні, вона би не була можливою завдяки мужності і стійкості наших героїв. Тому я пропоную кожному з нас підвестися і вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність України. А зараз виконання державного гімну України у виконанні Азізи Ескандер. Так, будемо виконувати його разом. Ще не вмерла Україна.
тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Що ж, у кожної події є автор, як у кожної дитини є батьки. І нам приємно зазначити, що цього фестивалю є також величезна команда, яка не досипала ночі, яка вкладала душу і серце у те, щоб цей фестиваль міг бути створений, міг бути проведений, і кожен з вас міг сьогодні сидіти в цій аудиторії і трошечки ось як веєром наганяти повітря в аудиторії, де трошечки стало спокійніше, тому що вас стало набагато більше, ніж до початку цієї події. Тож, я дуже хочу, щоб ви гучними оваціями подякували організаторам даної події, громадської організації «Гуртований фестиваль» та кожному партнеру цієї події. А також ми хочемо подякувати колективам Одеської національної наукової бібліотеки та Одеського обласного театру «Ляльок» за те, що надали нам локації для проведення фестивалю і приймають нас протягом цих 2 днів тут у своїх стінах. Дякуємо! Ми з Катею з величезною радістю передаємо свої мікрофони 2 дуже важливим постатям для цього фестивалю. Це передусім поету, програмному директору літературного фестивалю «Порт» Андрію Хаєцькому та засновниці громадської організації «Вишиванковий фестиваль», операційній директорці літературного фестивалю «Порт» Наталії Мажаровій. Доброго дня, дорогі друзі. Тут такі сильні прожектори, що я не бачу нічого, крім темряві і ваших спалахів фотоапаратів. Це надзвичайно хвилююче. Перш за все, я сюди їхала і думала про те, що це величезне щастя мати можливість заснувати культурні фестивалі в країні, яка веде війну. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що вони нас захищають, і за те, що вони відбудовують нашу свободу, про яку ми будемо говорити наступні 2 дні. Друге, хотіла сказати, що фестиваль «Порт» зроблено з величезною любов'ю. Я впевнена, що ви помітили це в програмі, що ви помітили це в нашому дизайні, в нашому анонсуванні, в тому, як ми намагались продумати все до дрібниць для того, щоб ваш досвід зустрічі з сучасної української культури мав найкращий присмак і найкращі враження лишилося після цього фестивалю. І, безумовно, хотіла подякувати всій своїй величезній команді організаторів, це 25 людей. Які насправді створювали цю подію з квітня приблизно в дуже шаленому прискореному режимі, і кожен з них віддавав своє серце і своє бачення, і величезну кількість свого часу і здоров'я для того, щоб цей фестиваль збувся. Дякую, люблю вас дуже сильно. І також, безумовно, не можу не подякувати нашим партнерам. Я, чесно, говорила вже в приватних розмовах і зараз з радістю скажу публічно, що я неймовірно вражена тією підтримкою, яку отримала ідея заснування літературного фестивалю в Одесі. Ідея заснування фестивалю, який би говорив про південні території, і окуповані, і не окуповані, про книги, які написані про ці території і пишуться про ці території, про письменників, які пишуть про ці території і переживають власний досвід прямо зараз і, можливо, не пишуть в результаті цього або наступних фестивалів нам наступні чудові книги і твори. І коли ми звернулися за допомогою до обласної департаменту культури, міського департаменту культури, коли ми звернулися за допомогою подали заявку на грант відродження, Український інститут книги, ми не очікували, що вони всі нас підтримують. Ми думали, що буде трошки якось рандомно. І тому
цікаво, що літературний фестиваль «Порт» перший підтриманий благодійним фондом «Відродження», Українським інститутом книги. Серед меценатів рада і щаслива, що це одеські меценати, надзвичайно поважні, приємні, інтелігентні люди. Це Ігор Гребєнніков і «Зелений театр», це Вадим Мараховський і Банк «Восток». Також це благодійний фонд Керна. І також хочеться дуже сильно віддячити організаційним партнерам. Ви скрізь бачите в анонсуванні, що у нас є організаційні партнери, і, можливо, не кожен фестиваль має організаційних партнерів, але це люди, які прямо інституціями стали поруч з нами, пліч-опліч, і робили цей фестиваль. І насправді мені здається, що ми розібрали декілька інституцій в Одесі, щоб зібрати зараз цей фестиваль на ці 2 дні. От. І тому з радістю дуже дякую Американському дому Одеси, America House Одеса. З радістю вдячна пані Крейн, це теж феноменальна підтримка. Моє місто і Кримській платформі. Від цього, мабуть, що я лишу трошки інтриги. Я сподіваюся, що після цього відкриття ви підете подивитись по всій території фестивалю, що ви придумали і що відбувається. І зараз передаю слово Андрію. Так, дякую. Дякую дуже. Я сотні разів прокручував в голові, що я буду казати тут і зараз. Ці версії були абсолютно різні. І я досі не вклав чогось в своїй голові універсального, окрім подяки. Подяка об'єднує ці всі 100 разів однозначно, тому що дуже важко щось робити без підтримки. Тому я щиро дякую і низько вклоняюсь кожному, хто долучився до літературного фестивалю «Порт». Кожній учасниці, кожному учаснику, кожній модераторці, кожному модератору, кожному члену і кожній членкині організації оргкомітету. І це велике щастя було і є працювати в цій команді. Я себе виправляю є, тому що ми відкриваємо фестиваль, не закриваємо. Ми тільки на стартовій прямій. І я дуже вірю, що ці дні, правда, стануть започаткуванням нової традиції на українському півдні. Фокус темою фестивалю є «Узбережжя свободи», і зараз я прочитаю одноіменний есей, в якому протягом декількох місяців, як мене представляли, я поет, мені було не дуже просто писати прозовий текст, але цей есей написаний направду від щирого серця, і, власне, я для вас зараз його зачитаю. Восени 2021 року я плавав у морі біля Люстдорфа. Був вересень. Час перемін, час переходу від літньої спеки до меланхолійних ранніх сутінків. Час, коли світло вже не розпечене, але ще не по-осінньому прозоре. Того разу я звернув увагу на старий дерев'яний будинок, який стояв на самому краю глиняного схилу. Складалося враження, що він глибоко пустив корені у берег, ніби дерева, що вростають у піщані ґрунти, не даючи їм сунути суботу. То був будинок рибалки, де він жив зі своєю дружиною багато років, щодня ходив по рибу до води, і це було їхнім буденним життям. Мені здалося тоді, що це найвищий пік внутрішньої свободи – жити в такому будинку на узбережжі у повній синергії з морем. Відтоді мене не покидає стійке відчуття, і я би не зміг поїхати від моря назавжди. Не зміг би покинути узбережжя, з якого видно незмінну нитку горизонту. Узбережжя, на якому все існування – це пошук внутрішньої та зовнішньої свободи, проживання її у просторі, про який щоденно піклуєшся, який стає улюбленим домом, в якому регулярна праця приносить видимий результат, і це все можна розділити з іншою людиною. Узбережжя, на якому, попри
здебільшого експансивне і часто руйнівне освоєння людьми, досі ростуть дикі оливи та акації. Насичене морське повітря, бурхливий характер осінніх штормів, спокій рівнини степу за плечима. Ось, напевно, основні передумови, що спонукають до цього пошуку. Свобода, яка одночасно є і бажаною, і схованою в процесі пошуку, ніби домішана до повітря на цьому краю землі. Тут нею все дихає. Лінія зіткнення води з великою землею не дарма завжди цікавила людей. Узбережжя приманювало як точка входу, як точка відправлення. Античні греки, либонь, раніше за всіх почали будувати мережу місць, подорожуючи морями, освоюючи нові території. Безумовно, головним мотивом тих інтервенцій був розвиток торгових відносин, але й натхнення для розвитку власної культури теж не було останнім аргументом. За версією Євгена Маланюка, зачарованою, як і всі неокласики, античністю, українська ментальність саме під впливом елінів і видозмінилася. Набула м'якості, мрійливості характеру та естетизму творчої натури. Євген Маланюк загалом вважав, що якщо глибше вивчати історію півдня та роль Чорного моря у формуванні української культури і способу мислення, то це допоможе краще зрозуміти, на чому, власне, ґрунтується українська нація. Також це дозволить побачити південь як важливу частину країни і змінити уявлення про те, куди має розвиватися українське суспільство. Але наше узбережжя, на жаль, є показовим прикладом насильницького захоплення території, колонізації. Впродовж десятиліть відбувалося системне нехтування усім українським, зокрема на півдні. Нашу культуру представляли нам же виключно культуру похмурих селюків, спрацьованих рибалок, гострих на язик морячок та продавчинь на базарах, які на дозвіллі перетворюються на легковажних пейзан, готових розважити прийшлих жартами і фліртом. Як результат, насаджена меншовартість і досі плескається в нас, як би ми не висушували її в собі. Як би не зміцнювали розуміння самих себе завдяки дотичності до яскравих спалахів української культури, що неодноразово сяяли на узбережжі, але наполегливо гасилися ззовні. Якби цим спалахом було більше повітря, то й простору для оспівування берегів було б значно більше. Внутрішня свобода мала би міцніший і більш впевнений голос. І ми б мали більш значний культурний спадок, народжений на півдні. Якби Микола Куліш, який народився в Чаплинці на Херсонщині, не був розстріляним у віці 44 років в Сан-Бермосі, а продовжив свою творчу діяльність і зміг реалізувати всі свої задуми про південь, ми би отримали у спадок свою людську комедію в декораціях двох морів. Боляче усвідомлювати, що узбережжя і неодноразово раніше, і зараз знову, є точкою відправлення у світ не українського культурного продукту, а самої солі цієї землі. Людей, які могли б і далі творити тут, надихаючись цим повітрям і цим простором. Таким чином, синергія з великою водою поступово зникає. Будинок рибалки на схилі порожньої. Свобода, здається, ніби не такою затребуваною, але мене постійно дивує одне. Змінюються вітри, змінюється вода біля берега, змінюється ландшафт довкола, змінюється час. Інакше цей простір не існуватиме, ця зміна – природній процес, із яким варто рахуватися. А в тих, хто залишається, росте незмінне прагнення свободи. Передусім внутрішньої. Саме цей процес і є рушійною силою жителів узбережжя. Цього літа я вперше за 2 роки опинився біля того будинку і невимовно зрадів. Адже на шторці у дворі сушилася різнобарвна футболка. Біля дерев'яної стіни будинку стояв зелений велосипед. А з будинку лунала тиха музика. Будинок почав оживати. Можливо, у будинку оселиться нова родина рибалки, яка щоденно виходитиме на зустріч сходу сонця, братиме зі столу моря рибу, дихатиме повітрям, що сповнюватиме їхні відчуттям абсолютної свободи, і зрештою їхнє життя стане
невід'ємною частиною української культури. Це ж закономірність, яку неможливо знищити на узбережжі. На узбережжі нашої свободи. Дякую вам дуже, що ви є. І я бажаю нам всім тихих, вдалих двох фестивалів. Дякуємо Матусю, дякуємо Андрію, дякуємо Наталі. І давайте ще раз гучно поаплодуємо цим прекрасним людям за ті емоції і можливості, які ми сьогодні отримали, а також отримали. Дякуємо дуже. Дуже хотіло забрати мікрофон Андрія Каєцького, але вибачте мене, будь ласка, за це. Насправді бути частиною цієї величезної події це так щемко і так неймовірно, і вже зараз буде дещо ще більш відповідальне. Ну що, скажи ці слова? Просто зараз? Так, Ти давай впевнений? прямо зараз. Просто зараз. Просто зараз ми оголошуємо літературний фестиваль «Порт» відкритим! Дякуємо вам, ваші гучні овації. Я прямо відчуваю ось цю щемкість в повітрі. І так, вона нагадує ту щемкість, яку відчуває спортсмен, коли виходить на змагання. І у нас завжди є порада для таких спортсменів, це побити себе по обличчю, щоб побороти хвилювання. Я не буду просити вас бити себе по обличчю зараз, але хочу попросити вас максимально гучно, сильно, щоб ви відчули вібрацію у долоні, щоб кожна лялька, яка сьогодні захована за сценою лялькового театру, почула вас, відчула цю вібрацію. Ще раз гучно поаплодувати кожному з нас і за те, що ми нарешті розпочинаємо таку подію. І це таким чином вас мотивував PhD з екології. Я особисто як PhD з філософії, так? Відчуваю синергію, неймовірну синергію. І дякую кожній і кожному за те, що сьогодні ми бачимо тут повну залу, не дивлячись на прожектор, який світить в око. Дякуємо вам. Фахово скажу, що ваші овації є абсолютно екологічним методом підтримати фестиваль. Я чула, що це корисно для здоров'я. Отже, вже дуже скоро ми з вами відправимося на різні цікаві локації. Дізнаємося дуже багато цікавого. І о 13-й годині на сцені театру Ляльок, тобто тут, відбудеться розмова «Узбережжя свободи та літературний колоніальний міф». Також о 13-й годині починає свою роботу дводенна виставка Валерія Пузіка «Сни про Одеську кіностудію». Та виставка Дмитра Ореста Козацького «Я ненавиджу фотографувати», які діятимуть протягом дня. Тож я особисто принагідно закликаю вас долучитися до цих активностей, адже на тих локаціях ми з вами точно зустрінемося. Дві інші локації починають свою роботу дещо пізніше, згідно програми. Також я кличу вас до себе у дворик, де буде дуже багато цікавого. Протягом дня будуть функціонувати ярмарок крафту, українських видавництв та фудкорт. Також мені дуже прикро залишати тут тебе, Владе, але мені доведеться. Що нас чекає далі? Я сподіваюся, що ти не забереш всіх людей до себе на локації. Хтось залишиться на сцені лялькового театру, але цей вибір робити виключно вам, адже ви бачите програму. Ця програма знаходиться, напевно, на кожній можливій локації, де вона може бути розміщена. Вона була для вас опублікована в інстаграмі. Напевно, навіть багато хто з вас має її особисто у своїх руках. Тому, для того, щоб ви могли зробити цей вибір, для того, щоб ви могли познайомитися з користю, провести час, у вас ще є рівно 26 хвилин до початку роботи цієї сцени. Скористатися цими хвилинами з користю, у вас є можливість познайомитися, відвідати дворик, а також нагадую про можливість задонатити на збір. Підніміть руку, хто вже задонатив на наш збір. Я бачу 2 руки, а інші, я сподіваюся, мені не дає побачити світло. Ви не уявляєте, як я нічого не бачу. У вас попереду ще цілий день, так? Ще попереду цілий день і завтра для того, щоб точно реалізувати це, задонатити і не тільки зробити щось приємне і дізнатися про щось нове для себе, а й зробити свій внесок в допомогу нашим Збройним силам України. Ми дуже вам дякуємо і зичимо гарного дня. До зустрічі на локації. А я чекатиму вас на своїх цікавих локаціях вже дуже скоро. До зустрічі!
Я теж вас буду чекати, якщо що. Дякую вам. Тож, добре, не буде вишні.